Вітаю глядачів телеканалу ITV. Сьогодні в нашій студії працює Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації, і ми говоримо на актуальні для життя області теми. Микола Олексійович, я вас вітаю. Вітаю. Почнемо з обласного центру. З початком бойових дій на сході України у нас у кожному місті і селі в нашій державі з'явились свої алеї героїв. Така алея є у Сумах на центральному цвинтарі, і певний час, ну, мені здається, з минулого року там почались такі конфлікти з облаштуванням цієї алеї героїв, тобто родичі з чимось там не погоджуються. І сьогодні така от гостра тема. Напевно, ви знаєте краще всі ці нюанси. От що ви можете сказати по цій темі? Я знаю, що у вас є власна пропозиція стосовно створення в Сумах меморіалу слави борців за Україну. Розкажіть про це детальніше. Ну, передусе, цю тему краще всіх знають представники родин загиблих, самі родини загиблих, і, безумовно, міський голова і його команда, яка працює в місті. Я просто змушений був вже втрутитись в цю ситуацію, оскільки назрів конфлікт, і досить суттєвий, оскільки частині родичів загиблих стало незрозуміло, чому міська влада пішла шляхом того, що цю алею героїв профінансувала не сама міська рада, хоча вона розташована, ця алея героїв, на території центрального цвинтаря, який відповідно підпорядковується комунальному підприємству, яке опікується якраз кладовищами на території міста. Міський голова, в принципі, пояснив, зрозуміло, що і нагадав частині родин загиблих про те, що це було зроблено, і кошти пішли через громадський фонд Суми для того, щоб прискорити процес фінансування і побудови. Але вийшло навпаки. Було побоювання, що тендер виграє якась невідома фірма, потім шукає вітра в полі, тому вирішили піти таким шляхом. І ті кошти, які як фінансову допомогу, як підтримку отримали родини загиблих, вони використали для того, щоб через фонд Суми профінансувати будівництво. Але там виникли проблеми і питання. І на які, безумовно, має дати відповідь і громадський фонд Суми, і ті підрядники, які робили і роблять цю справу. Коли ми зустрілися, обговорили, нарешті все-таки зібрали всіх за один стіл, тому що коли ми побачили, що десь по одному телеканалу або в одному прес-центрі виступають одні представники, потім інші збираються там, я кажу, а не пробували просто сісти за стіл і переговорити? І нехай сформувати єдину якусь думку, єдину безумовно позицію. Нехай будуть емоції, нехай будуть. Я розумію, що в плані піару будь-хто, хто збирає такий круглий стіл, втрачає, в тому числі, можливо, і я, в чомусь, як публічна особа. Але треба йти на такі кроки, тому що не боятися спілкуватися з людьми, не боятися, що ти втратиш якийсь рейтинг. Ну нічого, зібралися, поговорили гостро, але було прийнято рішення, що до 20 серпня і підрядник, я зрозумів, що зараз цим питанням займається Сумбуд, пообіцяв, і міська влада пообіцяла це проконтролювати, і дофінансувати, ну, знайти всі шляхи для вирішення цього питання, з тим, що підрядник до 20 серпня це зробив. Але я одразу ж попередив, що 20 серпня це не означає, що це 20 серпня. Це означає, що 20 серпня вже там все буде відкрито і зроблено, а не закінчується робота 20 серпня. Тому що 24 серпня – День Незалежності і вшанування пам'яті наших героїв має відбутися вже в нормальній алеї героїв, та, яка планувалася згідно проєкту. Те, що я зараз бачу… І на яку заслуговує пам'ять про цих хлопців? Безумовно. Пам'ять хлопців заслуговує на більше. Тому і є така моя ініціатива. Я говорив з міським головою, він поки що не дав своєї відповіді, щоб створити цей меморіал слави борців за Україну, де б ми вшанували всіх, хто боровся за Україну, починаючи з давніх часів козацької доби, революції української 17-21 років, яка на Сумщині була досить активною. І ви знаєте, що ще наприкінці минулого року за моєю ініціативою збирався круглий стіл з істориків, фахівців, і ми говорили про те,
як слід нам пропагувати ті ідеї, які були в той час, які треба зробити висновки, в тому числі щодо розбрату, який на той час не дав можливості втриматися. І як, наприклад, як це зробили поляки, де Пілсудський взяв владу в свої руки, об'єднав. І ну, зрозуміло, що це не врятувало від німецько-фашистської навали потім. Але Польща, принаймні, до 1939 року вже була сформована як незалежна держава. В нас, безумовно, там Скоропадський не зміг втримати владу внаслідок якраз оцих чвар, внаслідок того, що було дуже багато гетьманів, великих і маленьких, кожен тягнув свій бік. І в результаті ми втратили незалежність. Це та небезпека, перед якою зараз опинилася і наша країна. Тому що зміна вектору внутрішньої і зовнішньої політики, яка може статися, якщо люди зроблять відповідний вибір. Тому що реально є там у певної достатньої великої кількості населення втома там, від військових подій, які відбуваються на Сході. От я спілкуюся там з братом своїм рідним, який зараз там знаходиться в зоні АТО. І якраз там це Мар'їнка, Олександрівка, це сама передова, де він служить. І говорить про теж і про настрої людей. Є дійсно різні настрої, особливо там. І якщо, не дай Боже, хтось з політиків, які хочуть прийти до влади і змінити курс, почне таку роботу, почне розповідати про те, що це слід забути, що ми, то ви розумієте, що може відбутися, що ті хлопці, які пройшли війну російсько-українську, вони цього можуть не зрозуміти. В результаті може виявитися загроза. Конфлікт, є загроза, що дасть підставу знову-таки другий шанс пану Путіну. От славне місто Конотоп, да, там вже досить тривалий час просто таки горить цей конфлікт між міським головою і депутатським корпусом. Ми бачимо таку вже політичну шизофренію. З одного боку, там міський голова каже, що все це робить губернатор, а в цей час за дорученням, моїм особистим дорученням, поліція робить все, щоб там не було конфлікту. Та якщо б не роль поліції, яку міський голова ображає публічно посадових осіб поліції, і, ну, я не кажу вже там про президента, про мене, це, ну, понятно, це у нього там пісня, яка лунає в нього вже декілька років. Але з іншого боку, ми бачимо, що є перешкоджання роботі правоохоронних органів з боку міської влади. Це очевидно. Є погрози, є наклепи, є ну, просто нехтування нормами моралі, коли ображаються люди. Проте вони знаходять собі сили, ці поліцейські, його охороняти. Тому що закон наперед усе. А він дозволяє собі там певні речі, ми там того. Тебе ж накинули сміттєвий бак завдяки поліції. Тому що поліція проявила себе, вона розуміє, що таке громадський порядок. Стояли тебе, охороняли ти люди, яких ти плював, яких ти ображав, яким ти погрожував. Але свій обов'язок сьогодні, от, до речі, треба поліцейським віддати належне, і сумській поліції, головному управлінню національної поліції, керівнику Лушпієнко Миколі Миколаївичу, особовому складу за їх роботу. Сьогодні от якраз День поліції, хотів би їх привітати, тих справжніх поліцейських, які працюють. Безумовно, кажуть, в родині не без уроду, так? Але сумська поліція, вона в більшості своїй проявляє себе з гарного боку. І ті показники, які ми маємо в цілому по країні, вони це доводять. І ті позиції, які займає. Але тим не менш. Ну, а дивіться. Я вважаю, що треба цей конфлікт врегулювати. Треба прибрати свої амбіції. Ну, от я ж прибираю свої амбіції, коли ну, мені байдуже, що про мене говорить там, міський голова і там, оточення, ну, яке з ним. А була бесіда з ним? Що, як ну, можна пояснити його дії? Ну, тому що страждає місто, не маленьке, до правильно. Речі. Правильно. Ну, був заступник, перший заступник голови обласної ради Анатолія Качеричкаль на сесіях міської ради. Ми говоримо про те, що добре, ну, розуміли, емоції, піар, дуже хочеться комусь стати народним депутатом, тому що Конотоп його не цікавить, це 100%. Це вже зрозуміло. Його цікавить піар, щоб побачити, що він буде пертися в Верховну Раду. Це 100%. Мільйон. Але питання в іншому. Я кажу, і депутатам міської ради, які приїздять, хлопці, я все розумію, що не подобається, що там провокації постійні, що клоунада. Але є інтереси містян. І треба себе перебороти. Я розумію, що ну, коли там бігають по депутатам, там лякають їх дітей, да?
які живуть там у помешканні, приходять там, обмальовують, кричать, палять шини, то це, ну, говорить про те, що людина просто йде на провокацію. Але, говорю, ви маєте себе перебороти, показати себе вище цього і сісти за стіл перемовин, прийняти нарешті бюджет. Там в чому питання по бюджету? Дуже просте. Депутати готовлять свої пропозиції. І кажуть, але 7 місяців жити без бюджету? При тому, що ми ж не просто так, да? Ну, от, минулого тижня до мене звернулися депутати Кам'янопольської міської ради з проханням, як, ну, роз'яснити можливі механізми фінансування того ж комунального підприємства Кам'янопольське трамвайне управління. Буквально декілька днів тому вони були представники, керівник профспілки, там, ще представники цього трамвайного управління. Вони кажуть, Микола Васильович, ну, да, у нас є там, жити, певна, да? Певна кількість, там, відсотків 10%. Працівників, які ведуться на всі ті там провокації. Всі інші хочуть працювати, нам не дають. Нас лякають, нам погрожують, нам перекривають шляхи. Я сказав, добре, ми фінансове управління наше підключили, тому що не можуть бути люди заручниками амбіцій там, будь-яких посадових осіб. І відповідно до бюджетного кодексу ми розробили, як це зробити, як це можна профінансувати. Депутатська комісія бюджетна в Кам'янопольській міській раді вчасно працювала бюджетні запити і всі інші документи головних розпорядників коштів, подала свої висновки і рекомендації для підготовки бюджету міста Конотоп на 2018 рік. Але коли вони побачили бюджет, який подається міським головою, то там взагалі ці пропозиції не враховані. Суто йдуть частково кошти дійсно на соціалку, але все інше йде там, де явний дерибан. Тим більше ми бачили, що відкрито декілька кримінальних справ по розкраданню коштів, зокрема там по дорозі, по місті Конотоп, де вже оголошені підозри посадовим особам Конотопської міської ради. Про що ми говоримо? Ми ж розуміємо, що ці люди не самі по собі працювали, що комусь вони, хоч вони про це зараз поки що, чиїсь вказівки що, виконували, да, безумовно. Виконували чиїсь вказівки, і хтось їх на це спонукав. А вони поки що бояться. Але настане час, коли не будуть вони боятися говорити правду. І здадуть вони конкретно і того, ту людину, яка давала їм ці вказівки, як красти гроші. Але на даний час ми розуміємо, що дерибану в місті не можна допустити. Гроші не мають йти на те, щоб хтось там заробив собі копійку поза законом. Тому вони лише свої пропозиції. У них є більшість. І, будь ласка, голосуйте. Але що відбувається? Як тільки міська влада, да, виконавчі органи бачать, що питання їх в їх редакції не проходить, вони закривають сесію або зривають її. А депутати голосують далі, кажуть, ось ми ж проголосували, у нас більшість, підпишіть рішення, не підписують. Тобто ми бачимо, що це свавілля, що це беззаконня. Проте, тим не менше, ми готові, обласна державна адміністрація, допомагати. У нас зависає ж дуже багато речей. Ми субвенцію не можемо, допомогу передати не можемо місту, ту, яку місто потребує. Ми готові це зробити, але її ніхто не може прийняти цю допомогу, тому що для цього потрібно прийняти відповідне рішення на сесії міської ради. Але є механізм, знову ж таки, як з'ясували наші фінансисти, відповідно до проєкту рішення Кам'янопольської міської ради, в якому нібито немає можливості сплатити кошти на трамвайне управління, насправді є. Кошти на утримання підприємства там були заплановані, але у вигляді компенсаційних витрат на пільговий проїзд електротранспорта окремої категорії громадян. Там відповідна сума, я зараз зачитаю, 13 мільйонів 209 тисяч гривень, а також шляхом внески до статутного капіталу підприємства це 2 мільйони 800 тисяч гривень. Тому я ще раз закликаю. Це маніпуляції все. Ну, звісно, це, причому маніпуляція ті, які вже, а там же ще проблема дуже велика, що в Конотопі депутатів не пускають до телевізора. Є та єдина телекомпанія, яка там працює, вона не дає слово депутатам. Вона працює виключно на міського голову і його команду. Все, не пускають депутатів. Навіть прийшли учасники АТО, і вони записалися, але в ефір не пустили навіть ту програму, яку записали. Це говорить про те, що просто… Ну це якась узурпація влади, там, слухайте. Ні, так а ми чуємо, що відбувається от на Фейсбуці, там, що влада в місті – це я. Як можу таке говорити? Влада в місті – це люди. Каже, я хазяїн цього, я господар цього міста. Та не ти господар міста, як і не я господар області. Є люди. Люди нам обрали, когось призначили по своїй вертикалі. Ми маємо працювати для людей, а не язиком тріпати і розповідати байки. Да? Просто ми маємо зробити свою справу. Є президент, якого ми підтримуємо, да? Який б нас призначав. Хто б там що не говорив, я впевнений в тому, що
Він проводить правильну політику, яку на зовнішній арені взагалі просто чудово, жодних навіть будь-якої людини нормальної здравомислячої не може бути заперечень, що дуже багато зроблено. Зроблена багато з нуля відновлена армія. Проводиться політика, так вона складна, так є недоліки, як у будь-якій роботі, але шлях обраний вірно. Якщо ми його ще закріплюємо в Конституції, наш європейський вибір, вибір щодо напрямку нашої безпеки, це НАТО. Я взагалі такий запобіжник щодо змін до Конституції майбутніх і законів України, ми б мали це зробити. Тому, скоріше за все, ці зміни, мабуть, прийматиме вже наступний склад Верховної Ради. Не факт, до речі, тому що є роз'яснення Конституційного суду, є рішення відповідне Конституційного суду, де сесія, на якій можуть там бути має прийняті бути зміни, дві сесії. Але сесія не та, може бути позачергова також. Угу. Тому тобто шанси є. Це значно скорочує термін прийняття змін до Конституції. Тому, знаєте, кожен має відповідати за себе. От це стосується будь-якого міського голови, в тому числі. Ми бачимо, що Конотоп, на жаль, демонструє слабенькі показники по багатьох напрямках роботи, зокрема, медична реформа. Наприклад, практично не спрацювали по укладанню угод з лікарями. Станом 25 червня підписали угоди з лікарями лише 0,1% мешканців міста. Рекорд по мінімальності, так? Ні, рекорд є в Ромнах, там взагалі нуль. В Сумах 3,5%, Ахтирка 17%. Різницю відчуваємо між 0,1% і 17%. Суми і Ахтирка, да? От 3,5 і 17. Є різниця, так. Да. Залежить... При тому, що міський голова обіцяє, я розумію, у них там є, як він каже, є проблема переформатування первинної і вторинної ланки по медичній галузі в місті. І тому це викликало затримку. Але вони обіцяють, що найближчим часом вони, як кажуть, наверстають все це. Краще всього спрацювали, подивіться, по укладанню угод. Буринський район – 51%, Липоводолинський – 43%, Ямпільський – 26%, більше 20% в Сумському районі, Кролевецькому, Краснопільському, Охтирському. В Сумській області зараз підписано більше 140 тисяч декларацій. Це 13% населення Сумської області. Динаміка зараз є. Хто, ви бачите, що Суми, Конотоп і Рамни втрьох складають, це да, майже половина населення області. Тому такі відсотки. Ну, якщо б вони виконали просто свою роботу, ми були б одним із найкращих в Україні. Якщо б вони зробили... Ну, населення найбільше, а результат найменший. Найменше, так. Да. Тому... Ну, і знову ж таки, прийде час, коли люди скажуть, ну, вибачте, а де наші послуги, да? Тому що якщо нема готовності, то гроші не підуть, фінансування не буде. Не піде, да. Ми намагаємося, знову ж таки, робити. Але реально, після тих змін, які відбулись в країні, демократичних змін, місцеве самоврядування отримало дуже багато і повноважень, і грошей. Ми бачимо виконання, от, допустимо, державний бюджет. Так, може, запишалися. От зведений бюджет перевиконаний, наприклад, за півроку, якщо не помиляюсь, по цифрах на 14 мільярдів. Зведений. Це місцевий бюджет і державний бюджет. Але державний бюджет на 10 мільярдів недовиконаний, а місцевий на 24 мільярди перевиконаний. Тому гроші ж є. І уряд це розуміє, президент це розуміє. І Гройсман говорить, голова уряду, про те, що, хлопці, я, як колишній міський голова, був ініціатором цієї реформи разом з президентом. Ми вам зробили все це. Президент дав доручення, ми його виконали. Я оформив все це, як міський голова, за вас був завжди. Ви зараз отримали величезні кошти, вони у вас є. Виконуйте але, зобов'язання ви ж, перед громадами. Ви бачите, що зараз з державним бюджетом все складається гарно. А з місцевими все добре, про виконання. Так давайте ті питання, проблеми, які виникають по лікарям, по вчителям, тим людям, які живуть на вашій території. Виконати свій обов'язок. Інше питання, що міста мають кошти. Не все ж треба. Я міському голові казав, Олександру Миколаївичу, у нас нормальні ж робочі відносини. Я Миколаївич кажу, давай зробимо. От я йду на зустріч дуже по багатьом питаннях. Треба там кошти. От вони говорять, там, даже дорога по 20 років перемоги. Ви знаєте, да, багато страждально. Ми виділили кошти на капітальний ремонт. Вони бачать, що вони капітальний ремонт не можуть зробити. Кажуть, Микола Олексійович, офіційний лист вам даємо, будь ласка, ці кошти треба перевести в інший статус. Добре. Хлопці, на це погоджуюсь. Тільки зробіть. Не можна, щоб та ж алея героїв, та школа, да, той же інклюзивно-ресурсний центр, лікарня, правильно дуже сказав, лікарня теж дуже важлива. Немає ні тротуарів, ні дороги, і це треба важко. Зробити.
ми знайшли компроміс. Олександр Миколаївич каже, мені потрібна ваша допомога. Кажу, добре, давайте зробимо так. Зараз проходимо всі формальні процедури. Я підписав, зараз там є ще Укравтодор і Мінфін. Вони все це також погоджують. Я думаю, цим проблеми не буде, питання лише в часі. І ми це питання закриємо в цьому році, тому що це принципове питання для нас. І для міста, і для області. Тут у нас є порозуміння. Проте не все треба вкладати в капіталку. Треба все-таки достати з кишень трошки і допомогти зараз державі і тим людям, які працюють в медичній і освітній, принаймні, галузі, закрити ці питання бюджетні трошки. А там подивимось, держава своє виконає. Але ми бачимо реальну картину, що держава вперше в Україні, не того ж не було при Януковичі чи при Ющенку, де було там доля місцевих бюджетів зведена 20%, 22%. Ніколи не було 51%, як зараз, що більшість займає. Да? Тому будьте добрі, про своїх людей потурбуйтеся. Але знову таки, депутатам, головам ОТГ, міським головам, сідайте, домовляйтеся. Ми підтримуємо вас, але ми не можемо підтримувати там, де нічого не робиться, де немає рішень, де немає відповідних документів, нема взаємодії між Радою і міськими головами або головами ОТГ, тому що грошей нікуди ми не дамо, ми не маємо на це просто права. Ще таке питання також було, ну, завжди воно актуальне, це право власності на землю, це незаконне використання земель, це рейдерські захоплення, дуже багато фактів було у минулому році, і на основі цього був створений антирейдерський штаб. Чи сьогодні він діє? І наскільки сьогодні це питання актуальне для Сумщини? Безумовно, питання актуальне не лише для Сумщини, а для всієї України. Антирейдерський штаб створений. Ми регулярно його проводимо, зокрема, буквально днями будемо проводити черговий штаб за участю заступника міністра юстиції. Питання в іншому, що на Сумщині, слава Богу, більшість питань, а їх, от, наприклад, на гарячу лінію надходило 73 дзвінки, вони практично всі були вирішені в той чи інший спосіб. По інших областях ситуації буває дуже різні. Ми бачили, що було, ну не буду називати навіть області, щоб не ображати нікого, там своїх колег, але були ситуації, де і стріляли, і крали, і ну, просто жахливі ситуації. Ми разом якось змогли це все врегулювати. Ну, я дякую все-таки і розумності керівників господарств, і правоохоронним органам, які ефективно спрацювали. Нагадаю, телефон лише гарячої лінії, не про всяк випадок, тому що зараз сезон збору врожаю, тому можливі безумовно. Я телефон гарячої лінії щодо протидії аграрному рейдерству зараз продиктую 099 50 60 222. Угу. Та 066 306 24 34. Якщо до мене приїздять люди або приходять з міста Суми, з будь-якого іншого міста або з району з проблемними питаннями, це означає в більшості випадків, що місцева влада не допрацювала. На рівні райдержадміністрації, районної ради, міської ради, селищної ради не допрацювали. Інакше б вони не мали приїжджати. Люди шукають правди десь в обласному центрі, у голови адміністрації. Ну і до ваших особистих якостей, за сприяння Збройним силам України, таку медаль вручили вам минулого тижня. Наскільки це почесна нагорода для вас? І в цьому контексті ми багато проговорили про те, що Сумська область багато допомагає зараз українській армії. На сьогодні яка саме допомога надається нашим Збройним силам, нашим хлопцям? Ну, дійсно, ця нагорода, медаль за сприяння Збройним силам України, вона ж не моя особисто. Це, ну, мені вручили, але працювала над цим вся область. І те, що 6 мільйонів гривень було виділено навіть більше з області на підтримку Збройних сил, а ми є, ну, не буду говорити найкращого, однією з найкращих областей, які знаходяться в відповідальності оперативного командування «Північ» щодо надання шефської допомоги. Але це робота всіх нас. Тому я вважаю, що той приклад, який ми подаємо, і те, що ми завжди на сесіях обласної ради, і от Сумський район гарно працює. Багато районів виділяють цю допомогу, тому що розуміють необхідність і те, що не завжди держава може, скажімо, дуже швидко відреагувати на ті потреби, які виникають. Тому що бюджет державний змінити, внести зміни, да, набагато, ну, складніше, ніж це зробити і десь щось додати, десь підтримати на рівні місцевого бюджету. Тому от уже зараз, у цьому році, область на рівні обласного бюджету, місцевих бюджетів виділила більше 2,3 мільйонів гривень на допомогу військовим частинам.
І благодійна допомога також ми займаємося, її надають і підприємці небайдужі, також вона в достатньому розміру, я вважаю, наші підприємці є небайдужими. І це також велика їм повага. Тому ми не стоїмо осторонь тих проблем, які виникають на передовій. Зокрема, от ми їздили до прикордонників, які несуть службу там в Донецькій, в Луганській областях, виділяємо допомогу також. І наших хлопців, не забуваємо, ті 27-му артилерійську бригаду, нещодавно Іван Семенович Борщаш був на відкритті пам'ятного знаку на місці загибелі наших хлопців 27-ї артилерійської бригади. Проводимо навчання відповідні. Ну, справа в іншому. Справа в тому, що той лозунг, що народ та армія є єдиними у відстоюванні незалежності України, він має бути реалізований. І люди мають це бачити. І військові це відчувають. Вони ж теж люди, які, не дивлячись на те, що в них є свій род занять, але вони інформацію аналізують, вони думають. Це люди, які думають, які мислять також адекватними і конкретними категоріями. Тому та оцінка, яку була надана, ну, не мені особисто, а всій області, я думаю, вона є об'єктивною. Дякую, Микола Олексійовичу, за нашу розмову. Багато ми говорили сьогодні і не завжди на приємні речі. Є проблеми, ну, власне, побажати хочеться тільки вам натхнення, щоб з цим впоратися. Побажати одне, щоб люди, яким Бог і люди, які живуть на відповідній території, дали владу в той чи інший спосіб, думали не про себе, не про те, що буде з ними особисто, що буде з містом, з селом, з областю, з державою в цілому. Тому прибрати амбіції, забути всі образи, сісти, домовитись. Це стосується всіх нас, які живуть в Сумській області. Потиснути один одному руки і працювати для людей. Дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні ми працювали в нашій студії з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Клочком. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.